Це околиця села Новоіванівка Запорізького району. Вітер здіймає пил над сільгоспугіддями заввишки до 5 метрів, показує місцева жителька Ірина. Ці вітри вже четвертий день, мабуть, десь. Це вже трохи утихло. Перед тим, мабуть, десь час назад було ще дужче, взагалі нічого не видно було. Та сторона і ця куча понаносила поляки. Це кожної весни таке буває? Ну, в основному, так. Да. Отакі великі, отакі сильні вітри. Так. Чинники цьогорічних пилових поземків – холодний і сухий березень, сила вітру від 16 до 24 метрів за секунду, а також відсутність трави на землі, каже заступниця начальника Запорізького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сорокіна. Це ми називаємо з метеорологічної точки зору пиловим поземком, коли пилі підіймаються тільки на декілька метрів. Що цьому передує? Це коли декілька днів поспіль або й тижнів, як у цьому році, відсутність опадів, низька вологість, у нас було менше 50, менше 40%. І посилення вітру. От сильний вітер спостерігався також більше ніж 10 діб. Все це основні чинники для виникнення пилових поземків, пилових бурь у тому числі. Подібні природні явища у нашому регіоні фіксують навесні майже щороку, але такої інтенсивності востаннє спостерігали у 2007 році, каже Тетяна Сорокіна. Порушується верхній слой ґрунту, він видувається, і якщо в цей час десь щось було посіяно, то воно може видуватись навіть до уровня, де було насіння, воно може видуватись із насінням у тому числі. У сільському господарстві посушлива весна і пилові поземки призведуть до негативних наслідків, прогнозує аграрій із села Біленького Володимир Козиряцький. Ми ярові ранні не сіємо горох і ячмінь, ми будемо сіяти тільки пропашні кукурузу і соняшник. Тобто ми закрили вологу і ясно, що верхнім слоєм вологи немає. Ну зараз прийшов дощик такий слабенький. Ну, це дуже слабеньке, нам ще треба таких 5 дощів. Так що, поки що ситуація, ну, плачевна, тому що у верхньому слої вологи немає. І погано ж і розвивається і рапс, зима її культури, і зима пшениця, і зима ячмінь, тому що вони слабенькі ушли в зиму, не розпустившися. І сьогодні нам треба вже місяць назад дожин був дощ пройти, його не було. Пилові поземки завершились і невдовзі слід очікувати теплої погоди, сказала Тетяна Сорокіна. Стихли вітри і таким чином змінилась ситуація на краще. А з вівторка почнеться вже потепління з позитивними температурами як вночі, так і в день. Так що все повертається на краще. Новини на Суспільному, Запоріжжя.